У Криму запровадили план перехоплення. Помітили диверсантів? До чого тут минуле Буданова та навіщо Росія будує залізницю із Криму? Друзі, про все це буквально за мить на Фабриці новин. Моє ім'я Юрій Бібік. Поставте лайк, а ми будемо починати. В Криму оголосили план перехоплення, а все через невідомих диверсантів. За даними російських телеграм-каналів, підозрілих людей помітили біля військового аеродрому в Джанкої. Цитуємо далі повідомлення. Офіцери, які охороняють об'єкт, помітили двох осіб поблизу складів і ще вісьмох невідомих уздовж залізничних колій. Перші ходили з ліхтариками і оглядали територію. Щойно вони побачили офіцерів, одні сіли в машину і зникли у невідомому напрямку, а інші розчинилися в лісі. Цитати. Через це у Джанкої оголосили план перехоплення, але безрезультатно. Так званих диверсантів ніхто не знайшов. Цікаво, що жодної інформації про цю подію не повідомляють державні медіа Російської Федерації чи будь-які інші канали. Можливо, намагаються приховати прокол окупаційних військ, які не догледіли важливий об'єкт. Не знаю, напишіть в коментарях. Але от хто саме стежив за військовим аеродромом окупантів, невідомо. Водночас українські партизани в Криму опублікували надзвичайно цікаве повідомлення. І воно звучить так, цитуємо. Тиша. Є дуже хороші результати розвідки в Криму. Спасибі жителям тимчасово окупованого Криму та агентам АТЕШ. Кінець цитати. Ймовірно, йдеться саме про інцидент в Джанкої. Тож можна очікувати, що тамтешній аеродром загарбників ЗСУ візьмуть на приціл. Адже це військове литовище стало справжнім логістичним хабом для Російської Федерації. Командування окупантів розмістило там свої ударні гелікоптери К-52, Мі-28, Мі-35, Мі-8. При цьому аеродром охороняють зенітно-ракетні комплекси і ППО. Також там щонайменше три склади із боєприпасами. Раніше у ЗМІ оприлюднили фото із супутника, на яких можна побачити літаки. Зокрема, в Джанкої часто сідають вантажні борти і штурмовики Су-25. Цей об'єкт логістично підтримує загарбників у Херсонській і Запорізькій областях. Загалом росіяни мають в Криму з десяток таких аеродромів. Про них знають і ЗСУ, і періодично влаштовують там бавовну. Ну, наприклад, 31 січня українські військові завдали потужного удару по російському литовищу «Бельбек». В підсумку знищили бункер координаційного центру радіолокаційного контролю. Росіяни використовували його як наземний пункт управління для керування повітряними силами, зокрема й винищувачами. Окупанти стягнули на півострів багато ППО, щоб захистити свої основні об'єкти – аеродроми, склади та Кримський міст. Зважаючи на два успішні удари по мосту, російська влада в паніці почала будувати залізницю в обхід. Дивимось. А у нас чудесну дорогу строять. Буде поїзд на Крим ходити. Класно. Окупанти сподіваються налагодити свою логістику в обхід Кримського мосту. За задумом, нові колії мають з'єднати Ростов-на-Дону з окупованим півостровом через тимчасово захоплені території Донецької і Запорізької областей. За даними Центру журналістських розслідувань, вузлової станції росіяни хочуть зробити село Осипенко, що неподалік Бердянська. Поруч там також військовий полігон загарбників, який вони використовують для тренування і дислокації особового складу. Беручи до уваги, як українським спецслужбам вдається влаштовувати диверсії на залізниці в самій Росії, можна припустити, що подібних інцидентів на окупованій території буде значно більше. Велику роль у таких операціях відіграє ГУР. Пригадаємо, як нещодавно бійці розвідки спільно з повітряними силами завдали нищівного удару по російських позиціях на аеродромі Саки. Там окупанти осліпили на кілька РЛС. Також вони втратили склад боєприпасів поблизу населеного пункту Гришине. На чолі ГУР стоїть усім відомий Кирило Буданов. Він, за даними «Нью-Йорк Таймс», свого часу пройшов школу ЦРУ. Як виявилося, Буданов входив до елітного підрозділу «Загін 2245», який захоплював російські безпілотники і засоби зв'язку, щоб техніки ЦРУ змогли перепрофілювати їх і зламати шифрувальні системи. Цитуємо далі матеріал. Генерал Буданов був висхідною зіркою в підрозділі 2245, він був відомий сміливими операціями в тилу ворога і мав глибокі зв'язки із СРУ. Агентство підготувало його, а також зробило екстраординарний крок, відправивши на реабілітацію до Сполучених Штатів після того, як він отримав поранення правої руки під час боїв на Донбасі. Кінець цитати. Тож, очевидно, що українська розвідка знається на диверсіях і спокійно росіянам в Криму чи на іншій окупованій території України найближчим часом так точно не буде. Про всі гучні випадки ми завжди вам розкажемо на Фабриці новин, тож підпишіться на канал, аби не пропустити. Бережіть себе, друзі, і до наступної зустрічі.